перед початком екзамену вмикається камера, розпочинається фіксація практичного іспиту. Василь – екзаменатор сервісного центру у Рівному. Віднедавна іспити на водіїв приймає лише під записом відеокамери. Поки у салоні його навчальної автівки такий гаджет один, але і він знімає у два боки. Все, що відбувається в салоні, і на шлях у вуличній мережі, і записує звук. Невдовзі, каже Василь, його машину нашпигують ще трьома відеокамерами, так що жоден рух чи звук не можна буде приховати. Щоб можна було запобігти всяким незрозумілим ситуаціям. І у разі незгоди особа, яка, наприклад, не склала практичний іспит, за її бажанням може бути видана їй копія відеозапису. Як земновець кандидат на отримання посвідчення водія категорії «Б». Азанова Іванна Мирославівна. Особа встановлена за паспортом. Іванна місяць тому успішно склала теорію правил дорожнього руху. Сьогодні здаватиме водіння. Камера над кермом дівчину не лякає. Трошки хвилююче, але ж, в принципі, це все те саме, що ми здавали в автошколі. Все те саме, просто буде фіксуватися наші дії, все. Оснастили камерами і звукозаписом, і екзаменаційні класи, де у майбутніх водіїв перевіряють знання правил дорожнього руху. Камери забезпечують повністю обзор 360 градусів даного екзаменаційного класу. Таким чином неможливо екзаменатору підказати, допомогти і майбутньому кандидату у водії списати. Такий тотальний відеонагляд у сервісних центрах ввели, аби унеможливити втручання у процес здачі іспитів. Під контролем навіть програмне забезпечення. Повністю кабінет буде прослуховуватись, повністю кабінет буде продивлятися, неможливо цього зробити. IP-адреси комп'ютерів зареєстровані в Київ, тобто навіть в комп'ютер втручання просто неможливе. Від сьогодні на Рівненщині отримати посвідчення водія можна лише в сервісних центрах Рівного та САРН. Запис на іспит онлайн. Таким чином регіон доєднався до пілотного проєкту МВС під назвою «Прозорі іспити». Від початку літа його запровадили у 4 областях, а тепер поширили ще на 4. Це Рівненська область, Сумська область, це Житомирська і Кіровоградська область. В пілоті ті регіони, які приймають участь в прозорості видачі посвідчення водія і прийнятті практичних іспитів, жодних допомог. Крім того, з 1 серпня в Україні іспит з водіння можна складати не обмежену кількість разів, але тільки впродовж 2 років, поки діє свідоцтво про закінчення автошколи. З Рівного, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».